Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо прес-конференцію, яка називається «Робота сервісних центрів МВС у Харківській області під час повномасштабного вторгнення та нові можливості в 2024 році». Спікером сьогодні буде Дмитро Крейнер, начальник РСЦ, ГСЦ, МВС в Харківській, Полтавській та Сумській областях. Пан Дмитро нам зараз детальніше розкаже, що означають ці всі абревіатури. Прошу, пане Дмитро, вам слово. Дякую. Ну, РСЦ – це регіональний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ. ГСЦ – це головний сервісний центр МВС. ГСЦ – це наше управління, як по-старому, так? А регіональний сервісний центр – це те, що знаходиться в Харківській області. Також до нашої структури входить ще Полтавська та Сумська області. Нас об'єднали нещодавно. Та в нас є ще територіальні сервісні центри. Це ті сервісні центри, які надають послуги громадянам. Наприклад, в Харківській області 10 територіальних сервісних центрів. До війни було також 10, зараз ми відновили роботу всіх сервісних центрів. Можемо почати з того, що перший сервісний центр знаходиться в нас в місті Харкові, на вулиці Шевченко, 26. Послуги надаються в ньому в повному обсязі. Він знаходиться в укритті. З квітня місяця ми працюємо там в укритті. Це був перший сервісний центр в Україні, який почав надавати послуги під час повітряної тривоги в укритті. Спочатку тільки була перереєстрація транспортних засобів, зараз там також можна отримати посвідчення водія, скласти іспит і все інше. Наступний сервісний центр – це сервісний центр також у місті Харкові, на Шевченка, 62. Зараз він переїхав до станції метро «Київська». Він займається тільки екзаменаційною діяльністю, там складають іспити теоретичні, практичні. Раніше там була реєстрація, але коли там не було підвального приміщення, найближче укриття було станція метро «Київська». Нам допомогла міська рада, ми узгодили питання про переїзд сервісного центру до станції. Він знаходиться прямо на станції метро «Київська». Якщо ви знаєте, станція метро «Київська», вона з одним виходом, інший вихід там зачинений. І от на зачиненому виході, якщо пройти через всю станцію, знаходиться наш сервісний центр. Запрошуємо всіх в цей сервісний центр, тому що він найбезпечніший в Україні зараз. Також такого ще не було, щоб наші послуги надавались в станції метро. І це дуже зручно, це дуже безпечно і для наших відвідувачів, і для наших співробітників. Єдина така проблема – це вагони, які проїжджають кожні 5 хвилин. Це дуже гучно, але це не краще, ніж чути ракети та повітряну тривогу. Наразі там 10 робочих місць. Наприклад, цей сервісний центр може за один робочий день під час повітряної тривоги, ще раз наголошую, прийняти біля 100 іспитів. Також обмін посвідчення водія і направлення на практичний іспит. Наступний іспит, він у нас відкрився другим в Харківській області після першого сервісного центру, щоб я вас не заплутав. Це у місті Багадухів знаходиться. Також ми там переїхали до укриття. Це місцевий ліцей. Він також працює під час повітряної тривоги, без перебоїв, без нічого. Потім в нас є сервісний центр 6344, він знаходиться в місті Ізюм. На жаль, в місті Ізюм немає укриття в нашому сервісному центрі, він працює тільки, коли немає повітряної тривоги. Потім місто Красноград. В Краснограді ми також переїхали до шахового клубу, який знаходиться в укритті. І зараз там надаємо також послуги безперебійно. Місто Балаклія. Немає можливості, не знайшли ми ще приміщення, в якому можна безперебійно надавати послуги, але під час, коли немає тривоги, там також працює наш сервісний центр. Місто Чугуїв, також приїхали до ліцею, нам дуже допомагають ліцеї, навчальні заклади, тому що старого зразка, в яких є укриття, і відремонтовані, класні. В місті Чугуєві також у нас є укриття, працюємо там в укритті під час тривоги, це дуже зручно, тому що спочатку, коли почались такі, наприклад, травні місяці тривоги, коли там по 24 години ми не могли надавати послуги, це було не дуже зручно громадянам, люди не могли не перереєструвати транспортний засіб, не скласти іспити. Ми розуміли, це питання потрібно вирішувати, якось робити це безпечнішим. І була така ситуація, переїжджали,
покроково в ті місця, в яких є можливість. Продовжуємо зараз шукати місця, в яких ми можемо приїжджати, тому що ми розуміємо, що тривоги поки що не скінчаються, а надавати послуги потрібно. Люди в місті є, місце живе. Так, продовжую. Після чого у нас місто Лозова. По Лозові також ми приїхали в ліцей, також в ліцей надаємо послуги в укритті. Потім Мерефа. В Мерефі ще не знайшли приміщення наразі, але триває пошук. У нас там є територіальний сервісний центр і місто Пісачин. В місті Пісачин, я думаю, що до кінця року ми переїдемо, вже знайдено приміщення. Нам дуже допомагає місцевий голова, знайдено приміщення, ми також там переїдемо до укриття. Там буде крутий сервісний центр. Я думаю, що для сервісних центрів, які знаходяться в укритті, ви ж розумієте, там не так все вільно, зручно, як в інших сервісних центрах, які не в укриттях. Але от Пісочин буде навіть краще того сервісного центру, який зараз там є наразі. Ми вас, якщо що, запросимо туди, я думаю. Це бо наші 10 сервісних центрів. Подитожити можна, що ці 6 з них знаходяться в укриттях, 4 в процесі. Ми розуміємо, що у нас ще буде 7-й, це Пісочин. І по іншим місцям ми також шукаємо приміщення, коли можна приїхати або якось зробити. Також у нас є ще така послуга, як мобільний сервісний центр. Це транспортний засіб, в якому, який виїжджає, може виїхати куди завгодно та надавати там послуги. Ми його анонсуємо. Якщо, наприклад, там Валківська громада запрошує нас і каже, в нас є громадяни, які не хочуть їхати до міста Харкова, щоб обміняти або відновити посвідчення водія, або перереєструвати транспортний засіб, вони нам дають заявку, і ми виїжджаємо до них. Валки, Первомайськ, Старий Салт, Шевченково, в Куп'янськ виїжджали, коли була можливість. Коли ми в Ізюмі ще не працювали, коли в нас там був зруйнований наш сервісний центр, ми не знайшли нове приміщення, ми також виїжджали до міста Ізюм. Це дуже зручна послуга. Я кажу відверто, під час війни ми туди виїжджаємо і без заявок. Ми коли розуміємо, коли нам там військові або поліцейські кажуть, хлопці, тут багато людей, приїжджайте, вони втратили посвідчення водія або погоріли в них транспортні засоби. Ми виїжджаємо, якщо навіть потрібно там 10 послуг зробити, виїжджаємо та це робимо. Це по нашим сервісним центрам, які в нас є в наявності так зараз в Харкові. Анонсую нові послуги, наразі в Харківській області тільки 2 сервісні центри, які приймають іспити. І вони знаходяться в місті Харкові. Вже є порозуміння та домовленість. До, я думаю, кінця наступного місяця відновиться екзаменаційна діяльність в місті Лозова. Тому що ми бачимо, що велика там громада, дуже багато запитів, є і скарги. Будемо відновлювати там екзаменаційну діяльність також. Потім подивимося, ще є проєкти, щоб ще додати ще один сервісний центр, тому що не всім зручно їздити до міста Харкова, щоб скласти іспит, там 150-100 кілометрів приїхати. А були такі ситуації, коли люди приїжджали, тут повітряна тривога, цілий день вони не можуть ні теорію скласти, ні практичний іспит, і їхали додому. Це ж непорозуміння якесь. Основні послуги, які надають наші територіальні сервісні центри, це екзаменаційна діяльність, реєстраційна діяльність, видача дозволів на перевезення небезпечних вантажів. Зараз ще нова послуга, яка це робить не територіальний сервісний центр, а регіональний. Ми видаємо довідки про пенсійне забезпечення ветеранам Нацгвардії та МВС. Також дуже така в Харкові дуже така послуга, яка користується попитом. Та також надаємо інформацію для юридичних осіб, громад, місцевих адвокатів і всього іншого. Це основні наші послуги, які ми надаємо. По тим послугам ще є така, я вважаю, дуже зручна історія – це Дія. Тому що коли тривоги, коли люди повиїжджали, коли просто ти можеш за допомогою смартфона перереєструвати транспортний засіб, можна обміняти, відновити посвідчення водія або поширити авто. Це дуже зручно. Ця послуга, наприклад, перереєстрації, вона дуже великим попитом користується зараз. Наприклад, коли
був закон про мобілізацію, і люди там боялися, що в них там будуть забирати авто, чи що ще. Всі почали там перереєстровувати транспортні засоби, щоб там не більше двох, не більше одного. Навантаження надій було дуже велике. Також цією обробкою займаються сервісні центри. Перереєстрацію займається обробку Київська область, концентрована один великий сервісний центр, а всі інші послуги надаються також сервісними центрами і по Харківській області також. Дякую. А я правильно зрозуміла, що тобто от в самому місті Харкові два філіали, якби так? Ну, два сервісних центри. Це на Шевченка І на Шевченка. І в Київська, і в, ну, на станції так, метро. Так, на станції Київська, метро екзаменаційна діяльність, і на Шевченка 26, там є і екзаменаційна, і реєстраційна діяльність. Екзаменаційна діяльність, це ви маєте на увазі, що здають екзамени на отримання, для отримання для прав? Для отримання посвідчення, посвідчення водія. Так, угу. Да. Так. Дякую, зрозуміло. І ще, будь ласка, розкажіть про ваш досвід співпраці з ЦНАПами, бо я так розумію, якісь деякі послуги у вас можуть якби, ну, або перетинатися, або ви одне одному допомагаєте. Так, ми комунікуємо з ЦНАПами. Ми, наприклад, вони можуть надавати наші послуги в центрах надання адміністративних послуг. До війни вони працювали, якщо я не плутаю, близько 5 ЦНАПів тільки в місті Харкові. Зараз у нас є вже узгоджені рішення, підписані з 3 ЦНАПами Харкова і одним ЦНАПом міста Мерефа. Вони також будуть надавати наші послуги, що стосується обміну, відновлення посвідчення водія та перереєстрації. Також, якщо ну, екзаменаційну діяльність вони поки що в себе не займаються. Скажіть, будь ласка, там про нові послуги ви казали, в 24-му році якісь нові послуги додалися, ну, так? Те, що основне було, що стосувалося екзаменаційної діяльності, то що, наприклад, раніше потрібно, якщо людина хотіла отримати посвідчення водія, їй було потрібно йти до автошколи, навчатися, складати теоретичний іспит, потім практичний іспит. Щось з того зручного зробили, те, що зараз людина може сама підготуватися до теоретичного іспиту. Це називається самопідготовка. Вона може навчатися онлайн, може навчатися вдома біля комп'ютера, там з Ютубом, все іншим. Якщо їй виповнилося 18 років, вона може прийти до сервісного центру, записатися без всяких шкіл, без нічого і спробувати скласти теоретичний іспит. Вона його складає і після цього вже обов'язково йде навчатися на навичкам практичного керування. І після цього підходить до нас, складає практичний іспит в сервісному центрі та отримує посвідчення водія. Дякую за таке роз'яснення. Так, я хочу сказати ще, що в нас велика кількість послуг зросла після того, як ми повідкривалися в укриттях. І ми бачили того, ну, ми були такі дні, коли ми працювали там 15 хвилин або зовсім не працювали. І ми розуміли проблематику, тому що люди не виїжджають, вони просто накопичуються, їм потрібна ця послуга. Потрібно або перереєструвати транспортний засіб, або отримати посвідчення водія. І ще раз кажу, що ми так про це завжди кажемо, що ми перші в Україні почали працювати в укриттях. Зараз, наприклад, в Сумській області також сервісні центри переїжджають в укриття, і в Донецькій області така ж сама ситуація, в Дніпропетровській. Ну, ми такі самі перші, ну, тому що в нас була така ситуація в області та в місті. Наприклад, якщо дивитися на статистику, там на 300% в нас збільшилась кількість відвідувачів, коли ми не накопичували їх, вони стояли біля входу і не чекали, коли буде відбій повітряної тривоги. Ви ж також розумієте, у людей є якісь свої справи. А зараз це простіше. Із таких проблем, які в нас зараз є актуальних, в нас зараз не вистачає екзаменаторів. Тому що, от, наприклад, для того, щоб скласти практичний іспит, потрібно зареєструватися на цей іспит. Це отримання талону на практичний іспит. Я всім рекомендую це робити онлайн, або якщо немає можливості це зробити онлайн, прийти до сервісного центру, до терміналу. Але в нас не вистачає екзаменаторів, які приймають ці практичні іспити. І кількість слотів, можна так сказати, вона обмежена. Ми розуміємо цю проблему, будемо додавати екзаменаторів, їх потрібно навчати, тому що, ви ж розумієте, в екзаменатора має бути відповідна категорія посвідчення водія, і він має, ну, також він не
просто не прийде з вулиці або там з перереєстрації транспортних засобів і сяде і буде приймати іспит. Це така проблема. Талонів на практичний іспит зараз не вистачає, але вони є. Потрібно реєструватися онлайн. Рекомендую, ще є телеграм-чат-бот, в якому можна прописати цю історію. Коли з'являється талон, буде повідомлення і можна його отримати також. Дякую за роз'яснення. Я нагадаю, що сьогодні в нас був в гостях Дмитро Крейнер, начальник регіонального сервісного центру МВС. Дякую, пане Дмитро. Дякую за всі роз'яснення. Дякую.